4 кримсько-татарських борців завершили свої виступи на Кубці світу з боротьби на поясах Алиш, який проходив у столиці Киргизстану Бішкек. За збірну України виступали Азім Халілов, Алім Дейна, Ісмаїл Молдаванов та Айюб Хурдаде. Тренуються спортсмени в тимчасово окупованому Криму. До турніру підготовка тривала 2 місяці. Тренувалися у стилі куреш. Це національна боротьба кримських татар, яка теж проходить на поясах, але відрізняється від алишу. Борець Алім Дейна розповідає, арсенал прийомів алишу сильно відрізняється від стилю куреш. При боротьбі із суперниками, які використовували незнайомі прийоми, було складно. Якщо в боротьбі куреш ми беремо захват снаружи і ми мягко боремося, грубо говоря, толкаясь. Когда берется захват в алыше, вы просовываете 2 руки и вставляете плечо, контролируя, получается, плечом и руками. И у них и приемов прогибных нету. У них большинство все на колено, получается, это у них называется тызге, или бросок, который с выкручиванием. Вид бросков совсем другой. Борець з Криму Ісмаїл Молдаванов посів 7-е місце у ваговій категорії 100+. Розповідає, боротьба була запеклою. В 1/4 боролся с киргизским соперником. Схватка была очень напряженная. Проигрывал 4-0, пришел в себя, начал отыгрывать. И уже все выровнялось. И началось непонятно, споры начались. То баллы не дают, то это. И проиграл 7-6. Не все больше 130 килограмм, а у меня вес 105 килограмм. И мне вот в этой весовой категории очень тяжело. Я около них вообще мальчик. Маленький. Айюб Хурдаде також посів 7-е місце у категорії 70 кг. Тепер планує готуватися до українських та європейських турнірів, аби потрапити на наступний Кубок світу. Можна було виграти, всіх можна виграти. Це день на день не приходиться, кожен чоловік просыпается, не робот-человек, просыпается, смотря с какой головы проснешься, как настроишься, как выйдешь. Нет, уже не расстроился, уже что настроился. Уже будем готовиться дальше к следующему. Скоро чемпионат Европы будет старт. В феврале будет чемпионат Украины, отбор на чемпионат Европы. Будем готовиться туда. Олег Рисєв, Максим Терещенко. Новини на Суспільному. Крим.